Вулиця Пирогова у самому центрі Покровська. Жителі скаржаться на відсутність тротуарів. Ви самі бачите, що машини їздять туди-сюди, можуть збити в будь-який момент. На вузькій дорозі важко розминутися і водіям. Якщо йдуть легкові автомобілі, все нормально, а якщо йдуть вже більш пошире, вже складніше. Василь каже, з дитиною доводиться йти просто проїжджою частиною. Цей питання нікого не цікавить. Я з дитином гуляю, як би проблематично пройти. Не можна пройти, коли машина їде. Що тротуари нам не роблять. Узбіч тут немає, розповідає пан Євген. Аби машини не їхали притул до будинку, поставив саморобні запобіжники з пластикових пляшок. Більші грузи йдуть сюди, на ринок йдуть. Ми навіть не бачили, поставили ці. Самопали, ограничители, все равно збивают. Либо одностороннее движение. Ну, здесь скорая, тут одностороннее не получится, тут уже скорая сбоку. Мешканцы кажуть, неодноразово зверталися до чиновників. Где-то здесь, чтобы была зона пешеходная, вот в этих местах, чуть-чуть дальше. Может быть, возле скорой, скорая через дом. У міськраді наголошують, заява від жителів вулиці Пирогова нині на розгляді. Если есть такая жалоба, я поручу, сделают предварительный расчет, сколько это будет стоить. Этот вопрос в любом случае нужно, необходимо выносить на сессию, обсуждать с депутатами. Однак цьогоріч приступити до облаштування доріжок навряд чи зможуть, зазначають комунальники. Тож пішоходам і водіям варто бути уважними на дорозі. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас».